Вітаю вас на п'ятому каналі подій Чернівців та області 30 листопада в інформаційній передачі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. Тіло загиблого кіборга Донецького аеропорту 27-річного буковинця Володимира Бузенка привезли додому майже за рік після його зникнення під уламками розбитого терористами терміналу. Звитяжного воїна односельці зустрічали кількакілометровим живим ланцюгом. Поховають Володимира 1 грудня на кладовищі у Великому Кучурові. Мешканці села Великий Кучурів та Годилів на Буковині, запаливши свічки, вишукувалися у кількакілометровий живий ланцюг, щоб зустріти тіло свого односельця, мужнього кіборга Володимира Бузенка. Сусіди бачили його з маленької дитини, кучерявого, голубогласого, якого так любили всі сусіди, якого милувалися. Да, він був вдома, перші ряди мобілізації він пішов. Він зразу сказав: «Я старший брат, я йду захищати всіх своїх братів і наше село Великий Кучурів». Володимир був десантником 80-ї львівської бригади. Востаннє телефонував рідним з терміналу Донецького аеропорту. Послідна звістка була 19 січня. Він мав зв'язок з родиною і сказав, що у нас йдуть сильні бої, нас дуже сильно б'ють, не знаю, чи я вийду живий. І з 19 січня більше ніякої звістки не було ніякої. Рідні кіборга із позивним «Італійць» довго не вірили те, що він загинув. Спершу Володимира вважали зниклим безвісти, та дві ДНК-експертизи підтвердили його загибель. Батько бійця такої звістки не витримав. Кілька тижнів тому чоловіка поховали. Кажу, серце не змогло витримати цього всього, цього чекання, цього болю, ніяк не могли знати, чи є він, де він, живий, не живий. Бойові побратими запам'ятали 27-річного Володимира Бузенка звитяжним воїном, який випромінював позитив. Кажуть, він самовіддано виборював перемогу. Дійсно був безстрашним воїном. То, що можливо від людини, він віддав усьо. Я просто би хотів би не забували таких людей, не тільки його, і всіх не забували, ті, що віддавали своє життя і на сьогоднішній день вірили, і хочеться б нас почули, і держава би робила висновки, робила би не марні ці життя були віддані. Поховають герої у його рідному селі Великий Кучурів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Чи плідно працюють депутати-мажоритарники з Буковини? Таке дослідження провели опорівці. Скільки засідань пропустили народні обранці, скільки зареєстрували законопроєктів і подали запитів, а ще чим відзначились на всеукраїнському рівні? В сюжеті Ольги Андріцької. Мажоритарники Буковини мають одні з найкращих показників відвідуваності сесій та виступів. Такі висновки зробили опорівці. Кажуть, протягом року народні обранці написали понад 1200 звернень, сотні запитів та законопроєктів. Детально громадські активісти також проаналізували роботу кожного з депутатів. Микола Федорук за рік роботи зареєстрував 40 законопроєктів. У нього зареєстровано тільки 3 депутатські запити, 2 індивідуальні і 1 колективний. Вони стосуються питань порушення прав іноземного інвестору і присвоєння іменної назви Героя України десантному кораблю. Микола Федорук є головою підкомітету територіального устрою з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Іван Рибак – голова підкомітету з питань екологічної політики та природокористування. Він зареєстрував 39 законопроєктів. Більшість законопроєктів стосується екології, це оцінка впливу на довкілля, охорона флори та фауни, її відновлення, посилення відповідальності за порушення, державне регулювання щодо експорту лісу, поводження з відходами. Також Іван Рибак зареєстрував 56 депутатських запитів. Григорій Тіміш є членом Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції. Найбільш активніше Григорій Тіміш якраз використовує інструмент депутатських запитів, і він є лідером по депутатських запитів серед депутатів-мажоритарників від Чернівецької області. Власне, ці запити в основному вони стосувалися якраз проблем округу, від якого обрався Григорій Тіміш. Максим Бурбак, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України у справах ветеранів, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та людей з інвалідністю. Від початку роботи вже в парламенті нового скликання ним було зареєстровано 26 законопроєктів. Вся законотворча діяльність Максима Бурбака, вона в основному зосереджена якраз по роботі в профільному комітеті Верховної Ради України. І всього було підготовлено Максимом Юрійовичем 20 депутатських запитів. Окрім того, за словами опорівців, депутати-мажоритарники від Чернівецької області зареєстрували 118 законопроєктів, 22 з яких стали чинними. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький, «Місцевий час».
Захисні костюми для саперів, роботи, що дистанційно шукають вибухівку. Канада передала Україні Центру розмінування Збройних сил в Кам'янці-Подільському військове обладнання для розмінування на понад 2 мільйони доларів. Усе вже відправили на передову. Таке обладнання зможе вберегти від поранень у наслідок вибуху не лише військових, а й цивільних. Такий 50-кілограмовий костюм, де лише шолом важить 11 кілограмів, може захистити від вибуху, кажуть сапери. За допомогою цього скафандру можна шукати вибухівку протягом кількох годин і навіть уночі. Приєднуємо блок живлення до шолому таким чином, щоб можна було управляти ним з пульта. Тобто, щоб сапер міг обирати собі температуру повітря, яке циркулюється, та дати освітлення на якесь місце, яке темне, яке він не бачить. Цим роботом для пошуку боєприпасів сапери керують дистанційно. Він також може знешкодити заряд малої потужності. В комп'ютері на моніторі все показує 4 камери спостереження. Основна камера, яка знаходиться на рухомій штангі, камера заднього виду, камера виду гріпера верхня і камера гріпера нижня. За рахунок цих 4 камер оператор може вільно спостерігати за предметом. У найближчі дні це обладнання буде у зоні антитерористичної операції. На даний момент дуже потрібна річ для саперів, так як безпосередньо сапер залишається в укритті, а працює сам робот. Військове обладнання на понад 2 мільйони доларів Україні надала Канада. Це костюми сапера, телескопічні маніпулятори, роботи та комплекти для пошуку і знешкодження вибухівки. Ці засоби розмінування і захисту – це справді засоби не озброєння, а роззброєння. Засоби для безпеки і військових, і цивільного населення. Це матеріальний вияв нашої турботи, нашої дружби, нашої солідарності з українським народом. Окрім цього, канадські військові адаптують знання українських армійців по знешкодженню боєприпасів під методики НАТО. Перші 13 військовослужбовців вже отримали такі сертифікати. Це не є одностороння підготовка, це є обмін досвідом. Із понеділка, з 30 числа, розпочинає підготовку друга група, 16 чоловік. І до кінця року планується ще один курс. І на 2016 рік заплановано 10 курсів. Майя Гумена, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Вільної землі у Чернівцях немає, все, що було, віддали атовцям. Рекламу в місті будуть контролювати ще жорсткіше, а незаконні кіоски чи павільйони будуть безжально зносити. Про все це розповіла головний архітектор міста Наталя Хілько у програмі «Суть речей» на радіостанції 103.2 FM. Звичайне утеплення будинку в недбалих мешканців перетворюється на вандалізм, нарікає головна архітекторка міста. Каже, чернівецька неповторна архітектура зараз найбільше потерпає від непродуманих змін у структурі будівлі і не лише в історичній частині міста. Якщо в проєкті запроєктовано балкон, а мешканці купляють вагонку, саму дешеву, ще й невідповідного кольору, ще й зовсім не таку, як сусіда, і намагаються, ну скажем, я не називаю це утеплення, мене називається вандалізмом. І коли поруччя зроблено з нержавійки, коли воно зроблено естетично, коли воно в контексті цього зовнішнього вигляду будинку, і люди зараз зрізають це поруччя, щоб поставити коване поруччя, це я це не розумію. Аби такого не було, архітекторка радить чернівчанам долучатися до програм співфінансування, коли мешканці оплачують лише частину ремонту. Про все інше дбає міська рада. Зараз є багато програм співфінансування, просто треба, щоб мешканці більше активно, ну скажем, об'єднувалися між собою, які можуть бути програми і по внутрішніх ремонтах. Боротимуться також серйозніше із зовнішньою рекламою. До нового року, обіцяє архітекторка, вони приймуть нове положення, за яким в Чернівці поділять на фінансові зони. В центрі розташування реклами буде коштувати найдорожче, а так звані спотикачі взагалі заборонять. Також всіх зобов'яжуть паспортизувати вивіски. А кіоски, павільйони чи ядки, які не мають дозволів, будуть безжально зносити, як це зробили минулого тижня біля готелю «Турист». А от яку проблему вирішити поки не можуть, то це з землею. У Чернівцях вільної землі немає. Все, що було, віддали атовцям. Тепер чекають відповіді міністерства щодо виділення місту 300 гектарів землі з дослідної станції. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Як провести за кордон контрабанду та за скільки можна придбати нирку в Україні? Про це та багато іншого у своєму новому пригодницькому романі «Карбіт» розповідає український письменник та поет Андрій Любка. Книжку про закарпатських ентузіастів-будівельників секретного тунелю до Європи він презентував у Чернівцях.
Події розгортаються у 2015 році у вигаданому містечку Ведмедів на Закарпатті. Воно знаходиться на кордоні з Євросоюзом. Головний герой Михайло Олексійович на прізвисько Карбіт після Революції Гідності чекає на введення безвізового режиму. Та він підозрює, що кордон можуть не відкрити. Після того, як ми зупинили російську агресію, нам не скасували візи і далі існує цей кордон, то він під цим кордоном прориє тунель і, умовно кажучи, кожен бажаючий зможе зайти з цього боку і вийти собі вже в Європі. І він вважає, що це українці на таке право заслужили. Для здійснення цього грандіозного плану Михайло збирає групу контрабандистів. Вони у патріотичній ідеї, звісно ж, знаходять вигоду. Так їм буде легше переправляти свої товари, тому згоджуються допомогти. У цій історії, каже Любка, більша частина – правда. Справді, у нас 3 роки тому знайшли вхід у такий тунель. Він був довжиною 700 метрів, і це було чудо техніки. Писав книжку письменнику упродовж 3 років. Частину тексту він написав у Чернівцях. Пригодницький роман уже презентували у 16 містах Центральної, Південної та Східної України. Це всі новини. Заходьте на наш сайт cc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на 5-му. Тримайтесь.